Бабуся художника була сиротою, працювала на цвяховому заводі. Зважаючи на особливості тих часів, старенька постійно жила у страху, пригадує онук. Щодня готувалася до чергової біди чи катастрофи. Цією експозицією митець вирішив ушанувати її пам'ять. Старі гвістки та металолом Олександр збирав на узбережжі Дніпра разом із однодумцями з творчого об'єднання «Міждуріччя Ганга» і «Дона». Я думаю, она бы порадовалась, если бы увидела, чтобы, во что превращаются скучные ржавые гвозди, собственно, к которым она была каким-то образом причастна. Головний персонаж виставки «Махухіана» або «Друге пришестя цвяха» – Хухонька-Махухонька. Її образ, запевняє автор, прийшов до нього у вісні. Это не женщина, не мужчина, это такой собирательный образ маленького человека. Ну, со своими какими-то горями, горестями, со своими какими-то радостями. Текст, який супроводжує кожну скульптуру, за словами Олександра Довінського, домінує над витворами з металу та сосисочного фаршу. Міні-історії про Хухоньку-Махухоньку написані псевдобілоруською мовою. Чому? Пояснюють друзі митця. С одной стороны, нас давит глобализм с английским языком и французским. С другой стороны, рука Москвы все время нас не отпускает как-то. И, естественно, внутри страны какие-то вот существуют диалекты, суржики і так далі, тому подобне. Скульптури Довінського, створені із металевих рештків людської життєдіяльності, можна використовувати у побуті. Можна ось таким чином її використовувати, наприклад, щоб не губилися ваші всілякі дорогоцінності, ось так можна їх зберігати. Вона мені особливо подобається для цього. Ось можна повісити на неї ось так красу. Ось так. І вона вже у вас абсолютно виправдана в квартирі. Як виявилося, у декого з відвідувачів виставки скульптури Хухоньки-Махухоньки вже є вдома. Таким сусідством поціновувачі Високого задоволені. У мене є навіть кілька скульптур Хухоньки-Махухоньки в спальні стоїть там возле цього. Ну, взагалі, дуже цікавий взгляд такий, необычний. Мене там він і поразив, в принципі. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, Віка Новини.